Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Розпочинаємо марафон «Простір свободи» на телеканалі D1. І зараз ми поговоримо про зв'язок віків, більше того, зв'язок між війнами. Тому що почнемо ми з того, що от, дата є, яку ми так пропустили. І цю війну, про цю війну у нас чомусь мало говорять і майже забули. Хоча для багатьох країн світу, коли запитаєте про велику війну, то саме її вони такою і назовуть. Мова піде про Першу світову, котра розпочалася наприкінці, 110 років тому, наприкінці липня. От, а 8 серпня 2014 року вже був сформований легіон українських січових стрільців. І іменами героїв тієї війни, і потім ще й відбулися українські національні визвольні змагання, сьогодні названо багато наших військових частин, бригад, героїчних бригад. От, і, власне, про все це ми поговоримо з майором Збройних сил України, офіцером Служби зв'язків з громадськістю оперативного командування «Схід» Ігорем Кочергін. Радий бачити, пане майоре. Добрий день. Хто не знає, нагадаю, що пан майор до повномасштабного вторгнення був професором історії. Це такий штрих. Пане Ігоре, а скажіть, будь ласка, от я хочу почати, якщо ми говоримо про зв'язок віків, то от нашу нинішню війну з точки зору от військової стратегії і тактики дуже часто порівнюють якраз із Першою світовою, тому що війна артилерійська, війна багато в чому позиційна, і ніхто не очікував, що в 21 столітті повториться багато чого з того, що було у Першу світову. От як ви до цього ставитесь? Ну, я не тільки історик, ну і зараз і військовий, то, власне, за останній рік, може більше, так, дійсно, війна перейшла в таку позиційну, те, що відбувалося, власне, з 1914 року і до самого кінця цієї Першої світової війни. Просування були незначні, сторони окопалися. І просування були 100-200 метрів, кілометр, тобто це були великі просування на Західному фронті, якщо говорити. Про Східний фронт трошки інша була ситуація, Східний фронт більш динамічний був на той момент, тобто весь період. Але загалом так, якщо подивитися, то це артилерійські дуелі, такі контратаки різних сторін. Там можна подивитися знімки старі історичні, коли гільз артилерійських просто в кілька людських зростів, і там не знаю, скільки їх там тисяч. То і зараз вся оця лінія фактично фронту, так, ну, окрім деяких ділянок, нагадує якраз період Першої світової війни, коли окопи двох сторін, так, і вони між собою от таким чином взаємодіють в різний спосіб, тобто то наступають, то відступають, то знову наступають, то знову відступають, то забираємо ми їхні позиції, то вони наші. І так от триває вже не перший рік. Тобто тоді це тривало більше 4 років, ну а зараз це триває вже 3 рік. А скажіть, давайте нагадаємо глядачам, я вважаю, що, ну, мені здається, у всякому разі, що Перша світова у нас забута багато в чому, забута незаслужено, тому варто нагадати глядачам, ну, давайте так коротко, про що це було, хто з ким і за що? Ну, забута через те, що української держави не існувало до 1991 року, ми як суверена держава тоді не брали участь в цій війні, а та держава, яка була, Російська імперія зникла. Ті, хто продовжив, так би мовити, справу Російської імперії, це Совєтська імперія, воліли про це не згадувати, тому що ця війна була непопулярною і ніяк не сприяла пропаганді тодішній Совєтській. І для більшовицького уряду ганебно. Ганебно, по суті, да. Тому так, про таке воліли не згадувати. І, відповідно, ця війна для більшості взагалі як не існує. Тобто є якась Великої Отечественної, от, зараз, слава Богу, міняється ситуація, вже говорять про Другу світову. А от Перша світова в наш контекст суспільно-політичний поки що слабо включена. Ну, саме через те, що українці, на жаль, тоді були не активними учасниками процесу, а в більшості були задіяні через структури мілітарні інших держав.
І Перша світова війна мала свої передумови, тобто вони відрізняються суттєво від тих, що зараз. Тобто, до речі, от, ну, наша війна почалась теж в 2014 році. До речі. У 2014-му. І дехто вважає, що саме це і є ота війна, третя світова, яка триває, просто поки що вона не перейшла в фазу загальносвітових конфліктів, які розгоряться по всьому світу, дехто погрожує, що це може статися. А Перша світова ж теж, її передувало багато конфліктів, ті ж самі Балканські війни, наприклад, да, початку століття. Тому Європа і меншою мірою світ, ну, якщо брати там Америку, там США, так, хоча і азійські країни теж були задіяні в цих процесах, Європа була фактично вагітна війною, я б сказав, да? Тобто вони вже були на неї готові. Особливо в цьому Німеччина була зацікавлена, бо вона не встигла до розбору колоній, і хотілося більше цих колоній на той момент. Відповідно, вона зрозуміла, що це може викликати спротив з двох сторін, тоді сформувалися два блоки. Це Антанта, союзні держави, так? Франція, Англія і Російська імперія, що, до речі, було нетипово. Да, до речі, да, дивне таке поєднання. Так, остання війна, така, ну, велика програшна до Росії, якраз була проти Англії. Да? І Англія, і Франція були проти Росії. Тут Кримська війна. Так, це Кримська війна, нагадую. А тут так от склалося. Ну, склалося через те, що... А ще Японія була на стороні Антанти, яка щойно наваляла Росії знову ж таки. Японія, до речі, була на стороні Антанти через те, що їй було зручно виступити, оскільки там були німецькі колонії, яке вона швиденько до рук прибрала. Тому так склалося. Сталося, що попри численні зв'язки, навіть родинні, з німецькою тодішньою імперією, так, Другим рейхом так званим, і австрійською, власне, чомусь інтереси не збігалися. І, відповідно, от уклалися такі союзи. Другий – це Троїстий союз, так, Німеччина, Австро-Угорщина і Італія. От, це на початок 2014 року. І, ну, всі були, ну, готові до того, що ось почнеться війна. Ну, і, власне, вона почалась 28 лютого 1914 року. Ну, то тоді людство зіштовхнулося. Всі ж хотіли так. Зараз швиденько збігає. Кожен вважав, що він швиденько переможе інших. А виявилось, що літаки, танки, кулемети, мінні поля, дротові загородження, оце хімічна зброя. І людство зіткнулося з тим, що може вбивати себе просто вагонними нормами. Яка змінила взагалі сам хід бойових дій, вона стала технологічною. Те, що ви назвали, так? А зараз що, не так? Тобто, здавалось би, ті традиційні вже роди військ, там танки, піхота, артилерія, ну і літаки, так? А тут додається фактично цілий у нас флот уже різних дронів, не тільки FPV, а й розвідувальних, і ударних, і важких, і маленьких. Тому зараз... І ні, ніхто цього не очікував, знову ж таки. Так, зараз теж фактично, ну, РЕБи активне застосування. Тобто це зараз йде зміна, да, от, канонів війни. Тобто те, що тоді відбулося в 1914 році, тому що всі чекали, що буде війна звичайної зброї, ну, у кого більше, і от, той і переможе, так би мовити. Але виявилось, що та зброя, яка потім виникала, вона просто вганяла часто в ступор противників, ті ж танки, хімічна зброя, відповідно, так, так. Це фактично міняло самі чинники війни, тобто сам перебіг бойових дій, тому що вже кавалерія відступала на другий план, а раніше це ж була фактично передова ударна сила, да, до, згадаємо, всі ці війни і турецькі, і австро-німецькі, ну, і австрійські, і італійські, і так далі. Тому зараз ця Перша світова війна чимось нагадує і нашу, саме от тим, що під час воєнних дій виникають абсолютно нові види озброєнь, які міняють сам стиль війни, по суті справи. Тобто от навіть в цьому теж є паралелі. А якщо говорити про Україну у Першій світовій, ну, власне, весь Східний фронт – це там Польща, Білорусь, ну, Західна Білорусь, і, власне, Україна, Волинь, Буковина, Закарпаття, ну, це якщо говорити про територію. Але це ще не все, тому що українці ж бились по обидві сторони і виходить один проти одного. Так, суттєва відмінність полягає в тому, що Україна тоді не існувала, але багато українських діячів розуміли, що наступає час, який відкриває певні можливості.
Власне, як і зараз. Тобто Україна отримала незалежність, але ми знаємо, що ця незалежність, знаєте, нагадувала продовження колишньої радянської української соціалістичної республіки до певної міри з тими ж самим стилями управління. А от починаючи десь з 2004 до 2014 року, починаються зміни, і знову-таки для України відкривається вікно можливості. Мається на увазі це Євросоюз, НАТО. Тобто тоді теж деякі українці, ну, зокрема, Дмитро Донцов, Скоропас Єлтуховський, Жук, там, Володимир Дорошенко, це ті, які виїхали тоді з Російської імперії до Львова, і ще до початку війни, тобто, не знаю, яка прозорливість у них, чи що, вони утворили такий собі союз визволення України, де чітко заявили про прагнення створити суверенну державу. Як ніби щось знали, я не знаю. Тобто, ну, війна – це завжди дійсно можливості. Львов був під Австро-Угорщиною. Так, тоді Львів був австро-угорським, але до українського руху австрійці ставились поблажливо. Чому? Тому що для них важливо було підтримати український рух, а не сильний польський. Угу. Тому на противагу сильному польському руху австрійська влада, в принципі, не закривала очі на розгортання фактично там просвіт, організацій різних, Української ради, яка тоді виникла якраз напередодні Першої світової війни. І оцей Союз визволення України – це, я вважаю, перша така політична організація, яка без якихось напівтонів, знаєте, якогось ліберального такого підходу, ми почекаємо, що скаже Європа. Ні, вони чітко заявили. Тобто Європа має зважити на те, що в центрі її знаходиться народ, який не має своєї держави. Тобто вони про це почали писати активно в своєму віснику, тоді ж почався видаватися вісник. Причому вже далі, коли почалась Перша світова, то вони ж побачили, що відбувається на теренах України, тобто Україна стала полігоном фактично тоді. Тільки якщо зараз у нас полігоном це Східна і Південна, то тоді це була Західна Україна. Тобто от суть та сама, змінилася лише географія трошечки, і потерпали тоді українські міста і села Західної України, ну зараз у нас потерпають міста Південна Східної України. Тоді просто, ну, таке враження, що от читаєш цей вісник їхній, і про зараз. Вони там писали, що знищення і спалення українських сил і міст, так? Українці без домівок, так? Немає ну, мирного життя, яке б могло дозволяти розвиватися, так? Тобто, люди... Російська армія прийшла. Змушені, да, тікати зі своїх жител, да, міграції усі, як зараз. В принципі, от читаєш таке враження, це був вже 1916 рік, по-моєму, в одному з вісників, таке враження, що це от 2024 чи 2023, от ми проходимо знову схожі якісь сюжети історії. Це через те, що ми їх просто не вивчили, на жаль, належним чином. І для більшості українців от Перша світова війна дійсно якась далека, взагалі невідома, але їхні прабабусі, прадідусі вже це пройшли. То, може, досить уже, да? От давайте от, нарешті ми з вами вирішимо, що ми створюємо українську державу, захищаємо її, і досить уже розраховувати на доброту сусідів і чекати, хтось нам допоможе, і що от ні, з нами такого не станеться, як сталося те в першій чи війні, чи от зараз війні, так? Може знову статися, якщо ми заколихаємо себе, якщо ми забудемо те, що було. Ми з вами і говоримо про це, а про це треба говорити регулярно і постійно, а не про якісь речі, які теж важливі. Але, на жаль, якщо не говорити про історію, а говорити тільки про сучасність, то історія нам нагадає про себе, бо вона знову постукає в двері, як оце сталося в 2014 році для нас, тому що ми забули ці уроки. Ми вже це пройшли. А якщо говорити про українських вояків, українські військові частини у Першій світовій, ну, в першу чергу, очевидно, що легіон, згадаємо, Січових стрільців. Ну так, тому що Російська імперія не утворювала національні підрозділи. Да. Російська імперія... Ну, там був пізніше корпус Скоропадського, але це вже інший історія. Період йшов революції, фактично. Да. Російської, тієї революції, нашої української. Тому там про це можна окремо сказати буде. Але австрійська армія тоді створила не тільки українські підрозділи. Тобто були і хорватські, і польські, і угорські. Тому це не було, що для них унікально. Тобто єдине, що вони не дозволяли створювати великих підрозділів. Ну, якщо говорити про легіон січових стрільців, або потім українських січових стрільців, то варто нагадати, що тоді, як тільки отримали дозвіл на створення, це була Українська рада така у Львові, теж створена якраз в період початку цієї Першої світової війни, і вони з проханням звернулися до австрійського уряду
створити такий підрозділ, який буде в складі австрійської армії, воювати на боці австрійської армії. Для австрійської армії потрібні були бійці, мотивовані, вона на це пішла. Для української ради потрібні були бійці, з яких потім може вирости українська армія. У кожного свої були цілі, і кожен думав, що один одного переграє. Я лише щойно хотів запитати, а чи мали наші на увазі там 2 чи 2 дорівнює 5, і один тримаємо десь там? Ну, от щось таке, про так, своє. Мали на увазі. Тоді ж зголосилося майже 30 тисяч українців до цього легіону. В 10 більше, ніж їх. А дозволило там близько 2, розумієте? Тому 2,5, по-моєму, більше. А плюс для такого великого війська, да, хотіли ж побільше старшин, бо в австрійській армії українці служили, ну, як не крути, тобто на різних посадах, в тому числі офіцерських. Відповідно, хотіли близько 100 старшин, але австрійський уряд дозволив лише 16. Дати. Ну, зокрема, серед них такий, як Дмитро Вітовський, який потім створював Західноукраїнську Народну Республіку, цей листопадовий зрив, так званий, да, 1918 року. Тобто багато з цих старшин потім дійсно взяли участь у громаді Західноукраїнської Народної Республіки. Звичайно, що на чолі стояли австрійські офіцери, але рядовими підрозділами командували саме українські. Потім для цього підрозділу, ну, фактично, який нагадував полк. Ну, 2,5 тисячі – це полк фактично, да? А не легіон великий, як хотілося, 30 тисяч. Туди дали зброю, яка вже була знята з озброєння ще в 19 столітті. Ну, рушниці. Я цього не знав. Да, тобто цей підрозділ отримав зброю, якій вже було років під 40. Ну, трошки боялися наших бійців, то українців. Ну, австрійці розуміли, що створення національного підрозділу – це певна загроза є. Тому вони намагалися, скажімо, не робити його таким аж боєздатним. Тобто зробити, да, от. І його потім дійсно використовували більше для того, щоб для латання дір на фронті. Підрозділ був... Штурмовики? І штурмовики, да, такий собі десант, не знаю, по-нашому. Так, десантно-штурмові війська. Найбільш відомий бій у Сусів – це бій на горі Маківка, 1915 рік, який був переможним. Тоді росіян фактично не пустили далі за перевал Карпатські гори, так? Потім вони певний час були на відпочинку, але як от відпочивали січові стрільці? Вони займалися просвітницькою роботою. Лекції, школи, видання, газети, підтримка українського руху. Тобто це не просто вояки, да, знаєте, які там прийшли і курять, да? От, або зброю чистять. Ні, тобто вони займалися культурно-просвітницькою роботою. Так. Так, це була фактично еліта, причому еліта не тільки військова, а й, ну, інтелектуальна еліта українська. І потім, коли в 16-му році їх знову задіяли, під час Брусилівського прориву, потужний був прорив, австрійські війська не встримали, і знову у Сусів кинули на такий загрожливіший напрям, біля Бережан, це Тернопільська область сучасна. Вибачте, пане майоре, як ви говорите, у Сусів? Да, ну, українські січові стрільці. Да. Так. Ну, або легіон січових стрільців, там по-різному воно міняло назву свою. На жаль, тоді довелося відступати, багато наших тоді в полон потрапило. Українських січових стрільців знову відвели на відновлення. І вони вже проявляються тільки аж в 17-му році, коли починається Українська революція. І Західна Українська Народна Республіка фактично формує Українську Галицьку армію на базі саме цього підрозділу. Ну, фактично, задум спрацював. І не австрійський, до речі. А саме Української цієї Народної Ради нашої, яка тоді виникла у Львові. Власне, на основі легіону утворилась українська не лише майбутня українська армія, а сама українська держава. Ну, одна з держав. Власне, так. Західноукраїнська. Так. Тому оцей підрозділ – це один із перших таких підрозділів в складі австрійської армії, який послужив базовою основою для формування державності, тому що армія – це важливий елемент будь-якої держави, без неї держава не існує. Тому тут була прозорливість наших тодішніх діячів, політиків, так? Бо вони розуміли, що війна от ці можливості може надати. Інша справа, що ця можливість не була використана на 100%, да, на якийсь там відсоток використана. Певний час держава існувала, але потім, на жаль, не вдалося втримати через уже геополітичні певні обставини, які, до речі, певною мірою теж можна аналізувати, порівнюю те, що було 100 років тому і зараз. От вони змінилися. Ну, і знову ж таки,
В чому докорінна відмінність? Тоді Україну не підтримав ніхто, якщо говорити вже про національно визвольні змагання. Певний час підтримувала Австрія, Німеччина. Ну, певний час, так. Але вони швидко скінчились. Я не знаю, чому так складається. Я вважаю, що це якесь історичне невезіння на той момент. Тому що багато держав, які співпрацювали з тією Німеччиною, потім утворили свої держави. Та ж Словаччина, наприклад. Ну, я говорю про Другу світову, наприклад, так? Або та ж Угорщина, або Румунія. Тобто, вони продовжували існувати, підтримуючи Німеччину. Чому так з Україною? Чому Європа так злякалася тоді України? Чому вона не бачила української держави тоді? Власне, як і в 1991 році, не дуже Європа і світ бачили українську державу. При тому, що більшовики тоді ще не набрали якоїсь сили. І... Так, так. Це важко пояснити. Ну, хіба що бажанням бачити зручний і зрозумілий для них світ тоді. А Україна в цей світ тоді не вписувалась. Занадто велика територія, багато людей, плодюча, багато ресурсів. Тобто це б могло змінити, могло. Я впевнений, що і змінить цей баланс сил, і економічних, і військових сил. Коли ми переможемо в цій війні, і, дасть Бог, налагодимо економіку і суспільне життя після перемоги, то Україна змінить баланс сил в Європі. І я думаю, велика проблема в тому, що і тоді, і зараз вони бачать на місці Росії щось ото велике. І тоді думали, була імперська Росія, тепер радянська. Господи, яка різниця. Для них було зручно. Тобто вони з ними торгували. Тобто це велика територія для продажу своїх товарів. Тобто це держава не технологічна, не високотехнологічна. Тому якраз можна там брати сировину, як от у племен африканських, а туди віддавати вже готову продукцію. Тобто для Європи це було вигідно тоді, і було вигідно донедавна, в принципі, і досі певною мірою європейці від цього не відмовились. Газ же ж купують. Досі. Треба їм роз'яснити, що 28 Росії замість однієї набагато краще. І всім буде набагато легше. Але ми цю тему продовжимо. Пане майоре, я пропоную, зараз у нас будуть новини, а потім ми продовжимо нашу розмову. Тим більше цей зв'язок віків. Зараз ми перейдемо до сучасного війська і якраз про рекрутинг поговоримо. Так.